Привіт, друзі! Вітаю вас знову в майстерні. Черговий випуск, знову про AR-15. І сьогодні розмова піде про оцей харизматичний елемент карабіну AR-15, руків'я перезаряджання або charging handle. Сьогодні в мене на огляд є 4 різних варіанти. От як вам презентую. 2 варіанти від Bravo Company. Один варіант від Radiance і варіант від Strike Industries. А також, по суті, маємо 5-й варіант, встановлений на моєму карабіні. Це Bravo Company руків'я, але кастомізований за допомогою додаткового елементу від Odinworks, збільшеного. Отже, переходимо до огляду. Нічого встановлювати, монтувати я не буду. Елемент настільки простий і встановлюється настільки просто, що нема сенсу щось там розбирати. Але уважно подивитися і оцінити, які саме ручки є і для чого вони потрібні, варто. Так що переходимо до огляду. От ще раз, що ми тут маємо? Маю BSM Gunfighter або Bravo Gunfighter модель 4B. Теж BSM Gunfighter від Bravo Company Veltor, напевно, одна з найпопулярніших з збільшеним латчем, тягою. Radiance Raptor Ambidextrous, двостороння. Особливість двосторонньої в тому, що ви можете натискати, як бачите, і на ліву сторону спрацьовує фіксатор, і на праву сторону однаково спрацьовує фіксатор. Ну і, напевно, самий новий варіант на даний момент – це полегшене руків'я спортивне від Strike Industries. Я довгий час використовував, власне, той самий Veltor, але в мене тут є один тюнінг. Це лач від Odinworks Company, якщо ви порівняєте. Це Veltor і це Veltor. От розмір лачів. А от розмір у передній частині. Зрозуміло, що цей лач набагато більший. І його зручніше швидко зачепити пальцем. Однак, цей варіант теж не є ідеальним, як на мене, оцей. Тому що якщо за умовами вправи доведеться заряджати чи перезаряджати карабін правою рукою, то відповідно мені доведеться або чіплятися за ліву сторону правою рукою лача, ну або я не зможу цього зробити. В принципі, стрільці топові надають перевагу отаким от ambidextrous двостороннім руків'ям. Це більш тактичний варіант. Лач не виступає, от якщо порівняти дві однакові конструкції, бачите, лач майже не виступає за габарити карабіну. Візуалізую цей варіант. Ну, трішки-трішки більший. Тут виступ все-таки суттєво більший. І в тактичному варіанті зачепитися десь за щось, за спорядження чи за якісь кущі дерева значно легше. От варіант від Radiance Raptor. З обох боків виступає однаково. Наприклад, в моєму варіанті теж не дуже зручно, оскільки в мене, бачите, малий проміжок між коліматорним прицілом буде і руків'ям. І от варіант, спортивний варіант від Strike Industries. Він не має зубу фіксації, отакого, як решта варіантів. По суті, немає ніяких механічних частин. І вся фіксація в ньому здійснюється за допомогою такої пружини. Ну, мені, наприклад, особисто цей варіант під мої задачі подобається найбільше. Єдине, що я би перевірив, я зараз покажу вам, що треба враховувати при виборі лачів, це перевіряти, наскільки високо, незважаючи на те, що вони всі по суті однакові, потрібно перевіряти, наскільки високо лач буде стояти над лінією прикладу, над прикладом. І зараз я зберу карабін і покажу вам, чому саме. Отже, на що потрібно звернути увагу, коли ви вибираєте ручку? Ну, по конструкції ви вже зрозуміли. Ви можете вибрати тактичну під ваші задачі, можете вибрати ambidextrous руків'я, якщо ви вибираєте під спорт. Ну, або такий варіант, як від Strike Industries.
Ну, не скажу, що він для мене зовсім ідеальний, тому що все-таки зона захвата не така велика, ну, але можливо це прийде з часом, коли я трошки похолощу. От. Але зверніть увагу на те, щоб ваше руків'я, якщо у вас замінений приклад, от стоїть такий варіант, наприклад, як в мене скелетон від Ace, щоб ваше руків'я не зачіпало і не різало верхню частину заміненого прикладу. Бачите, вона трішки виступає. Справа в тому, що от Strike Industries, якщо уважно придивитися, має таку лишку, лижоподібну форму в цій, в задній частині. Навіть якщо буде зачіпати, то вона буде заходити над ним. Якщо ж взяти руків'я BSM, то тут дуже гострі грані. Руків'я від Radiance, ну, має невеличкий скос, який дозволить йому рухатися зверху. Ну і тактичний варіант, до речі, напевне, для мене самий був би спірний або незручний. Він не має ніякого скосу, не має ніякої лижі, крім того, має ще отут зубці. Ну, але знову ж таки, я займаюся спортивною стрільбою, тому мені, слава Богу, не випадає використовувати його в несприятливих умовах. Врешті, вибір за вами. Ви побачили, які є варіанти. Далі вибирайте за товщиною свого гаманця, за своїми вподобаннями. Ну і якщо є можливість, то перед тим, як купувати, в принципі, це стосується будь-чого для будь-якої зброї, будь-якого тюнінгу, перед тим, як купувати, знайдіть можливість спробувати в когось або спробувати поставити на свій карабін і перевірити, як воно буде працювати. На цьому в мене все. Сподіваюся, відео було для вас корисне. Лайкайте, розшарюйте. Донатьте, коментуйте. Можливо, ви ще знаєте більше. Я не професор ар-подібних наук. Індустрія розвивається стрімко. Можливо, вже з'явилося щось нове, про що я ще не знаю. Тому коментуйте, розповідайте. Буду радий з вами поспілкуватися. На цьому в мене все. Пока.